жорстокі і водночас безглузді вбивства. Цинічні розбої. Розповім вам про дуже серйозні злочини, які вдалося розкрити поліцейським в різних регіонах нашої країни. Тобі 28 років, а все, що ти встиг у житті, це відсидіти у в'язниці. Втім, рік, як ти уже на свободі, але навіть не думаєш про пошуки роботи. А навіщо, якщо можна просто вдертися у чуже житло і, пригрозивши ножем, вимагати гроші? Так, схоже, думає ось цей чоловік з Одещини. Він у 2018 році вийшов з в'язниці, але куди себе приткнути в світі так і не вирішив. Втім, зараз чоловік знову у своїй стихії. Сидить на допиті у слідчих. Їхав всього Калишовка. Зайшов до первого попавшегося дому, пошел с целью завладения денег. Зайшов в дом, я начал там иметь вищу женщину, сказав, що мені вже деньги. Ось так, в перший ліпший дім зайшов і обчистив його господиню до нитки. Виніс всі заощадження – 1800 гривень, кілька золотих прикрас, мобільний телефон і біжутерію. Більше того, він налякав жінку до півсмерті, а коли вона намагалася вирватися – побив. Ясна річ, що жінка після того, як грабіжник вийшов з її хати, першим ділом викликала поліцію. А ті по-гарячому впіймали підозрюваного. Як? З'ясували, хто намагався терміново продати викрадені прикраси. На даний час злочинець затриманий. Йому повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Гроші чоловік встиг витратити, а от цінності жінці правоохоронцям вдалося повернути. А наступний герой цього огляду одразу і не скаже, що зовсім пропащий. Але один страшний випадок зробив його підозрюваним у вбивстві. Так от, хлопець з Рівненщини приїхав до Тернополя зі своїм товаришем, який мав складати іспити в одному із вишів міста. Ну молодці ж! Друзі зняли житло, поселилися. А після цього пішли святкувати подію. І почалося. В один з клубів Тернополя їх не пустили. Хлопці розлютилися, але поїхали розважатися в інший заклад. Там була ще одна компанія відпочивальників, яка молодикам не сподобалася. Вони, підігріті алкоголем, почали сваритися. 24-річний житель Рівненської області, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, в ході раптово виникло конфлікту, умисно заподіяв тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень двом мешканцям одного із сіл Тернопільського району. Поранених хлопців бригада екстреної медичної допомоги доправила до лікарні, але якщо один чоловік відбувся кількома швами, то травми іншого виявилися несумісними із життям. Він, не приходячи до свідомості, помер в реанімаційному відділенні. Дебошера ж впіймали патрульні, які виїжджали на виклик. Зараз йому повідомлено про підозру у вбивстві, триває розслідування. П'яні і жорстокі. Такі люди з ножами чи з кулаками не те, що до незнайомців кидаються. Друзів можуть життя позбавити. Саме за таким примітивним і жалюгідним сценарієм стався злочин у Києві. Для поліцейських же його розслідування почалося з повідомлення про страшну знахідку. На території парку Кирилівський Гай було виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Чоловіка вбили, встановили експерти. А тому слідчі разом з кінологами почали шукати цього вбивцю. І дуже швидко вийшли на слід головного підозрюваного – рецидивіста зі стажем, а головне – доброго знайомого жертви. В результаті проведеного комплексу оперативно-розшукових заходів було встановлено особу підозрюваного. Ним виявився 28-річний уроженець міста Бердичів, раніше судимий за вчинення тяжких злочинів, а саме вимагання та грабіжу. Так от чоловіки разом розважалися, активно випивали, аж доки душевні розмови не вивели їх на тему конфліктну. А в таких випадках словами і образами все не закінчується. В хід пішли кулаки. Один п'яний забив іншого до смерті. В житті, звичайно, трапляються різні ситуації. Тепер головне, щоб справжні винуватці страшних злочинів понесли максимально справедливе покарання. А ще, щоб не покарали ні в чому невинних людей.